що зараз рано говорити про якісь правила гри, поки немає правил гри по виборчій системі, не вартує зараз говорити, тому що нам постійно обіцяють, при виборах, що зміниться законодавство, там будуть відкриті списки, насправді чогось того немає. Але хочу сказати, зупинитися на тому, що справді тут я думаю, не знайдеться людей, які би закритикували даний проект. 100 кращих тернополян, дуже хороша ідея. Вірю, що це є позаполітичний проект. Вірю, що це потрібний проект не тільки для політикуму, а для і тернополян, для громадського життя міста. Адже місто не обмежується тільки політиками і політикою. Є люди, які роблять роботу, творять свої справи на благо міста, не користуючи жодним брендом. Що стосується політичного погляду, то я вважаю, що справді хороший шанс побачити тих молодих людей. Справді вважаю, що потрібно оновлювати. Зі сторони влади хочу сказати, що так, в місті, якби в нас є міський голова, є депутати, і хочу сказати, що дуже важко зараз якби сприймати це все, але я розумію, що потрібні зміни. Я розумію, що багато депутатів, які серед наших на наступної каденції вже не будуть депутатами. Є певні зауваження, наприклад. Я вважаю, що наступні вибори вони мають оновити місцеве самоврядування, показати щось нове, адже ми побачили, що після Революції Гідності змінилася свідомість українців. Очевидно, не все було до кінця зроблено. Перед нами це говорить про те, що перед нами ще дуже багато роботи, дуже багато завдань. Після Революції Гідності виросли свої лідери. Після початку війни виросли волонтери, виросли комбати, там виросли інші люди, тобто є інші авторитети. Я вважаю, що час і події вони диктують певні свої корективи. Я вважаю, що 100 кращих тернополян має майбутнє, хороша ідея. Вірю, що там будуть люди, які справді гідні носити це ім'я. І вважаю, що ті люди мали би... Єдине хочу застерегти, щоб не було таке, щоб десь там хтось використовував якісь ресурси там по голосуванню. Я не знаю, які правила по другому туру будуть, щоб обмежити від якоїсь там... і використання ресурсів.